Блин, и хороший, Олег, ну хороший. С падения. Слушай, нормальная рыба. Блин, крупнее и крупнее становится. Добрий раночок, дорогі друзі. Бачите, який їжачок у тумані сьогодні? Скрізь туман, нічого не бачу, крім нашого славнозвісного фахівця. Привет, Юрія Орлова. Юрій Орлов у нас, як ви пам'ятаєте, великий фахівець по пошуку риби за допомогою навігаційних приладів. Діючий чемпіон світу по лову риби. І сьогодні з ним ми будемо шукати судака. Да. Давай зробимо так. Десь десяток точок приїдемо, пошукаємо самі. Так. Якщо не знайдемо, поїдемо туди, куди він, де він точно є. Mm-hmm. Ну, там натовп. Ти, я теж бачу, що ти в натовпі не дуже полюбляєш. Я по-любому, я люблю все, чесно говоря. А все ти равно. Навіть і в натовпі можеш любити. Мені все равно. Ну, а я, друзі, взагалі не дуже люблю в натовпі, бо дуже... Оце, коли мене тут вокруг жаді не тренінгує, то ну і к чорту, я краще менше піймаю, але не буду псувати собі нервову систему. Тому давай так, ранок тратимо на те, що шукаємо самі. Да. Якщо ні, тоді поїдемо, будемо цими, як кажуть, жадними тренінгуями. От. Пробуємо поки що пробуємо ловити на чорного пірата, на балансири, але у будь-який час можемо перейти на будь-які приманки, які будуть у нас, як то кажуть, у ходу. Бачите, яке чудо в пір'ях стало від заброс. Юрко, я навіть не буду з такими сперечатися. Ми зараз просто від'їдемо звідси. Я це таке жлобство, що навіть приїхати по самому, куди ми кидаємо, і кинути сюди якоря. І саме головне, що тут практично доброго судака і нема. Поїхали далі. Ось так. Доігрався хто-то, да? Поки Юра там шукав силиконову резину, я все ж таки піймав. Доігрався хто-то на скрипці. Я піймав на балансира. Я не думав, що це величкий, але щось таке. Ні, нормальний судачок. О, такий, бачите? О, на чорного пірата. На чорного пірата, нічного акробата. Демонструється судак на чорного пірата. Ось такий. Чорний судак на чорного пірата. Так, звичайний такий судачок на чорного пірата. От. Все ж таки бере. Точніше пораду, до речі, не чорний, а такий різнокольоровий. Ну, але це все одно. Ну, ось так. Як то кажуть, почин є. Молодички судачок. Который лучше, чем большой таракан? Так. Ну, це, звісно, практично є. Невеличкий тараканчик. О, бачите, повісив маленького піратика, натурального, да? І на нього клюнув ось такий маленький судачок. Ось такий
зовсім малеча. Goodbye, my love. Ого, так ти посмотри, який упитаний. Оце вред. Слушай, я такого здорового єрта не і не припомню. Посмотри, який большущий. Глянь, який. Оце пірат на пірата. Дивіться, який вредник. Ну, це такий бандит, да. Ого, я вже його 100 років не бачив. Да, слушай, вообще, і большой какой. Ось тобі чорний пірат. Навіть йорж на нього. Реагує, дивиться, а здоровий вареник, який грамів, мабуть, під 100. Ну, це такий трофейний. Це трофейний. Це є трофей, так. Да. Трофейний йорш. Взагалі, я самого великого йоржа, але ви знаєш якого? No. 18 сантиметрів. Да ти що? Не носаря, а саме йоржа. Ну, от це я тобі скажу, да. Що зараз візьму навіть лінійку, помірю. Ну, давай. А ну-ка. Да, цікаво, давай поміряємо, скільки він буде. Ну, це у нас, якщо з хвостом, 18 десіє. Так. Ну, 17. Так, о, бач, 17 сантиметрів. 17 сантиметрів йорш. Це практично трофей життя. Слухай, такого велетня. Ну, от, я навіть його на юшку би його б забрати, да? Але навіть мені його трошки навіть жалко. Так, от єдиний, посмотри. Да, ти дивись, така, да. Це якийсь крокодил, бегемот чи щось таке. Стой, дай я посмотрю. Ну, дивись, о. Не, оно действительно красивое, Олег, смотри. Да, как. Вообще. Смотри, какое растопыренное. Бачишь? Оце ти кажеш, чайка сидить, mm-hmm, да? Да. Це, ну ти ж побачив спочатку чайку, да? Да. А потім вже під'їхав. Конечно. Юра каже, і тут під чайкою. Коли чайка сидить, там повинна бути десь риба, да, да? Да. І так воно і є, дуже багато білі. Да. А судаки? Ну, розумієш, тут так багато білої риби, що ти під ними навіть не можеш. Він, скоріше всього, там є під нею, але ти не бачиш її, ага. Тому що слой білої риби закриває їх. Сложно сказати, треба пробувати. Ну, давай будемо пробувати. Ми не чайки, але сподіваємося, що і не баклани. Ось такий судачок. Ну, це вже так заліковий. Вони сьогодні всі в мене сходять, але сходять у човні. Конечно. Ось так. На чорно. Вони всі сходять. Так, ні, це взяв на цього, на смугастого папугу. Це взяв на смугастого папугу. На чорного пірата хто так хоче спіймає. Так, да, це ось такий. Конечно. Смотри, причем он интересный, он без полосок. Ты видишь, ага, он пятнистый, да. Да, у такие, него нет полосок. Это канадский судак такой, made in Canada. Воли. Это канадский судак. Волай. Оце я був колись у Канаді, там ага. Всі судаки да? Ось такого кольору. Ага. Не смугасті, да. Ага. Але взяв на смугастого папугу. Ага. Ага. Пятнистый. Да. Вийшло. Скажи, а чому ти зараз пріоритет віддаєш балансирам? Я все-таки стараюся ще ловити на силикон. Ну, розумієш,
Після того, як я познайомився з одним славнозвісним майстром, творцем, славнозвісним майстром, опа-на, о-є, так, так. Бачиш, а тільки-но змінив колір балансира, ага, да? Ага. От, і одразу і щось не клюнуло. Ну, малече, да, невеличкий, але бачиш, перед цим був в мене висів оцей вогнений попуга, так? А це поставив його птаха ультрамарин, і він одразу ж спрацював. А той тикав, той колір йому щось не подобався. Ну, тому що вийшло сонце, я сказав, що треба щось більше таке темніше йому ставити. Ну, це такий, звісно, відпускаємо. От. Ну, ось так, друзі. Чому балансир, він все ж таки більше така вертикальна, як то кажуть. Він більше, от коли йде рибалка у схил, да, от, то він більше підходить, ніж джига. Ну, підходить швидко, але дуже швидко. Можна ще ловити дропшотом. Да, да. Але дропшот, я не знаю, як ти, в мене нерви не витримують. Ні, я ловлю. Що треба мати з собою, коли ти ловиш на балансир? Завжди потрібно мати з собою так званий відбійник. Спеціально тяжелий, щоб на течені можна було робити. І з гачками. Це можна і з карчів вибивати, і з бровки, і з бордюра, і звідки завгодно. От, ось так. О. Ось зараз Юра дасть задній хід. Ні, я просто під'їхав на електромоторі і встав знову на якорь. Ага. Ну, нажав на кнопку якорь і остановився. Ну ось зараз будемо спробувати. Цю автоматика. Відбивати. Тобто я беру в одну руку шнур, во вторую отцеп і по шнуру чувствую, б'є отцеп по ньому чи ні. Да, это кусок сетки. Вот я пытаюсь сейчас крючками зацепить его и вырвать его вместе с этой сеткой. Ну, разогнув тем самым крючки или как-то. Або вырвать кусок сетки с этим, ну, да. С мясом, как ты кажешь, с, ну, данным, да. С балансиром. Ну да. О, по-моему, вырвал мне. А ну попробуй. Посмотри. Вышел? Ну. Да. Я тягну не тільки свого балансира, але й ще Юрин корч. Так, а там, ось бачите, о, тече у нас буде якийсь трофей. Приманка, яка називається? Ларва. Так, у нас тут є... Віздісуща ларва. Так, ось це ми відбиваємо. Зараз ми подивимось, який у нас трофей буде. Ларва ушла. А ні, тут трофей сидить. Слушай, як настояща. А? Та лярва, як настояща, я говорю, вона потонула. Ага, де. Так, це вже якийсь гнилий шнур. До речі, шнур тут був непоганий. Якийсь багатий бізнесмен тут без царя в голові рибалив. О, бачите, пірвав, мабуть, десь під кінець, під корчиком, під водилищем, бо багато залишив шнура. Це не потрібно кидати, бо шнур перегниває дуже, як то кажуть, не скоро. Да. Так, а що тут у нас? А тут є те, а вог, бачите? І кусок сітки бракошної. Ну, а як же ж без цього? Ось так, ось такий відбійник потрібно купити, якщо ви будете ловити на балансири. О, дякую, Юрі, дякую. Від чіп або відбійник, я не знаю, як там його правильно називати, але ось така штука. Її можна, до речі, купити скрізь. О, я покупаю такі от речі на птичому нашому ринку. Я так. Смотрю, уже рыба получше. Ага. А, так это сомик. Ты посмотри. Чудо. Может, это бычок? Чудо в перьях, да? Сорокашовский. А, бачишь, иди. Кино. Дитина, иди сюда. Это бычок большой просто. Так, такий. Усатый. Вот такой вуз. А? Значит,
Голова і хвост. Ус. Жабенятка ти. Малеча така. Ну добре, гудбай. Пам'ятаєш такого, як ми по весні тобі взяли його? То був сом, так. Хороше було, да. Це був сом. А це так, щось таке. Але, бачите, навіть соменка теж бере балансир. Что-то людське? Ні. Окей, звичайно. Сомик опять. Дитячий садок. Да. Це вже два сома. Не очень крупная рыба, но зачетная. А, так ты до цепи мав. На резину? Да. На силикон. Нарешті. Я на силикон. Нарешті. Выпускаем такого? Силикон? Такого выпускаем. Выпускаем. Ушел. На силикон тоже клюет, видишь. Ну, даже на силикон ловится. Ну а як тобі? Ну, я же думал уже по сегодняшнему дню. Я думал, что только на балансир. Не крупный судачок. Вот. Це на силикон? Нет. А на что? Не, на силикон. О, и у тебя тоже, да? У меня я. А це на дропшот, да? Да, да. О, бачиш, дропшот. Такой малый. Дропшот працює. Да, ну видишь, ну, ну тем не менее. Так и у меня теж малеча. Тоже такой же. А не, ну у тебя покрупнее. Ну такой самый, це на VIP. Ага. Це на VIP, да. Ага. Так. Так, цього випускаємо і цього випускаємо, ну, давай, 3.15. О, опа! Goodbye, my love. Да. Тяни, дядько, тяни. Ну ты, конечно, балансиром сегодня делаешь фурор. О-о-о! Ай, дядька, молодец! Ну давай, да. Да. Слушай, ну это такой, он же покрупнее. Это больше-меньше на что-то схожий, да. Вот ты бачиш? На балансир даешь, конечно. Тут что-то много трапилось. Дивись, он сначала плюнул на двойник, да? И бачишь, он звалив с двойника. Ну три крючка. Але засекся на тому, да. Конечно. А так була би біда. Попробуй тут свалити з трьох річков. Оце добре, бачиш, це така підстраховка була. Ну, да. Це була така підстраховка. Треба його тут якось. А на, в тебе більш досвіду їх там виймати. Ти ж на змаганнях там їх виймаєш. Ну, да. Давай мені там спочатку виймій цей маленький гачок, так? О, так, є. Бачите, з цього він не збіжав, а він з балансира злетів. Аккуратно, только чтобы не ломать его было. Ну да. Все ж таки це гроші. Смотри какой. Слушай, ну натуралка начала работать. Так, ну ми закатали його ярким тому, просто. Ні, тому що вже кольори. День, да? Бачиш, день дуже світло. Ага. І коли світло, то треба ставити не провокатора, ага, а натурального пірата. Да? Ага. Это і судак, і тудак. Так, і тудак, і судак. Ось так. Ну що, друзі, самі все бачили. Вийшло сонечко, судак трошки розкрив рота, трошки його половили, а потім почався ось такий пересвіт. Навіть я не знаю, що це серпанок чи якийсь туман, але судак щось взяв і закрив рота. І ось зараз ми вирішили пройтись трошки по старому руслу,
почекати, можемо пошукати, може він сюди зайшов. Mm-hmm. А якщо ні, то підемо вже до бази, і там десь перед, там є у нас такі секретні карчі, от, і спробуємо там ще біля бази когось піймати. Але мені, Юра, здається, що це вже і все. Тут щось бачимо? Ну, так. Да. Багато здесь білого я бачу, да. Бачу. Ну, давай ще тут постерику трохи походимо, добре. Спробуємо тут щось добре піймати. Все ж таки, я навіть не знаю, якщо б ми виїхали б звідси десь у годин 12, так, коли він закрив рота, да? Да, то я б скажу, що було на 5 балів. Ось до 12 годин у нас було все добре. Ми піймали 7 залікових судаків, да, та піймали незалікових дуже багато. Навіть я не знаю скільки, дуже багато. А йорж який був? Йоржа, двох йоржів, один, ну, один був преміальний воронок. Ну, трофейний. Та піймали двох самяр таких мордатих. Я думав, які, добичок. Років через 10 будуть такі досить достойні самі. Ну, ми їх, як то кажуть, відпустили трошки погуляти. Ну, ти сам все бачив. Да. Трошечки от сьогодні, але тільки це тільки початок осені. Ще вода така тепла, але вже бачиш, наш чорний пірат, балансир, вже працює. Трошечки він переграє вже ціліком. Ось, ну, а до речі... Ну так, да, процентів 80. А я вам скажу так, що кажется, переловити Орлова – це не будь-яке що. Якщо б він... Ми, звісно, спеціально пішли на такий експеримент, щоб можна було побачити, що краще брав. Ну, функцію, да, я то кажу, цього брандера, да, взяв на себе саме Юра, за що тобі велике дякую. Ну, це ми ужасно привели примір, да, що буває такі випадки, коли цей наш чорний пірат переграє навіть самого чемпіону світу. От. Не тому, що він, як то кажуть, він дуже сильний рибалка, повірте мені, що це він набагато краще, умніше і молодше мене. Да? От. Але бачите, все ж таки буває так, що цей балансир має значення. Тому на згадку про покійного, в майбутньому покійного Олда, да, я тобі дарю наші балансири «Чорний пірат». «Чорний так пірат» натуральний, так, ти на який ти можеш ловити сома, так, щуку, судака, вокуня і навіть форель. Та ти що? Так, слушай, ну, это будет коллекционная на самом деле коробка. Я думаю, что я лет через там 40-50 я смогу ее продать за просто за шалені гроші. Ну тоді це буде тобі, як ти кажуть, така, а оце на цю будеш ловити. Знаєш чому? Що всі ці кольори розробляв твій покірний слуга. Да, це що? Я, да. Так що, ну, ти сьогодні бачив, ну, ми сьогодні испытали, конечно. Це тобі теж дарую їх. Спасибо, вот, дорогой. І велике дякую. Зараз ми ще спробуємо щось піймати, але я думаю, що це вже сонце сідає, вже, мабуть, зима, і треба їхати на багаті села. А я тебе аліверди зроблю, теж тебе подарок. Смотри, у балансира є одна проблема. Він отлично ловить, коли немає корчей, немає зацепів, але як тільки є зацепи, він одразу всі його преимущества... Да, отбойник, конечно, сильно спасает, но все равно ты цепляешься. То есть корчак, конечно, ну, можно сказать, невозможно им ловить, но есть ситуация. Я слышал и видел фотографию сумасшедшего судака весом, наверное, за 9 килограмм, которого да, поймали в 40-шах. Да. И поймали его в корче, в коряге, на, да, русле. Да, да. Сделав таким образом, они откусили человека, который на него ловил на баланс,
он откусил два крючка и поставил большой тройник. И очень аккуратно спускал, ну, сделал точечные дырки вокруг этого корча. И очень аккуратно на пальчиках, не резко бросал, знаешь, как мы обычно бросаем, оно, когда попало уже, ну, как самолет куда-то улетел. Да. Аккуратненько спускал его, и в этом корче аккуратно, ну, работал без резких движений. И там всадил вот этого, ну, там, безумного судака. Я такого не ловил. Вот. Но для нашей ловли, для спиннинговой, все-таки панацея это вот. Вот мне тебе подарок ты? Моих самых любимых приманок. Смотри, значит, вот эта голова проходимец называется. Да, пройдок. Вот мало того, что она проходит через все корчи, потому что головка цепляется... Такая проктологичная голова. Да. Потому что головка цепляется, ну, процентов... В половине случаев, наверное, не крючок цепляется, а головка. Так, а она мало такая, того, что да, она отлично так, проходит. Да. Во-вторых, она еще и задает игру приманки. То есть она немножко, когда идет... Акустичный шум такой, нет, да? Нет, она именно колебается. Ты не знаю, а вот это и акустичный шум. Так да. Что вот тебе вот такие мои самые... Дякую тобі. Приманки, да, у мене боевые. У меня как раз таких нема, и это будет то, что мне потрібно, да. Вот. Ну, красоте. Вот это мы пойдем на щуку колись, вот что спробуем. Ну, а это тебе на зиму. Зима уже не за горами. Спасибо, дорогой. Тому... Не только на зиму. Я буду всю осень ими ловить. До побачення, так, друзі. Що? Да, вже можна зараз ловити на ці балансири. Бачите, ми в самій темряві. О. Дома. Так, я заликовый. Смотри, видишь, по темному тоже он клюет. Опа! А на какого пирата? Ну, на натурального. Ты диви, натуральный пират? Натуралка, да. Дивись. Цікаво, да? В ночи, але бачишь, взял. Так, бачишь, что все. Я чуть правее кинул, чем тебе говорил. Понял. Нормально. Ну, так, да, нормально, давай. Давай, зараз нема часу його демонструвати. Робоче, що? Так, тому що зараз бачите, пірат працює у темряві. Причому, що цікаво, він взяв у Юри на натурального. Да. Хто би мог подумати? Бачите, ми прощаємося, але не уходимо. Бачите, як Юрко почав виступати? Да. А я ж казав, повісь балансира. Ну, видиш, я ж послухав тебе. Казав. Так, послухав, коли темрява з них прийшла. Хороша риба, хороша. Ну, така. Сам візьмеш? Да, думаю, да. Чи сачка дати? Да ні, візьму. Ух ти, хороший. Самий крупний за сьогодні. Кілограма десь два такий. Вот. Давай я в сучка возьму. Слушай, такой бодрый. На малой глубине, потому что. О, тут тема. Целая история. Угу. Давай вообще. Даю. Оба-на! Видишь, под вечер. Ось так. По темному уже, ти видиш? Бачиш, коли він вийшов. По темному. Казав же тобі, стільки раз тобі казав. Да. Бри, да. Бри пірата, да. І шуруй на пірата. Слушай, ну класна приманка на самом деле. І що цікаво, бачиш, працює саме такий натуральний. І чому-то вторую вже, видиш, з підбородок б'єт іменно. Ну сьогодні взагалі він криє. Це може бути пов'язано з тим, що кльов взагалі поганий. І бачиш, оце він... Вийшов вже перед самою темрявою. Угу. Що цікаво, що він тут, бачиш, бере саме тюльку. Да, я думаю, що це іменно обосновується тим, що він тюлькою питається, тому він так неїстово їсть баланс. От того самого великого, що ми в день піймали, що в мене клюнув, да? Це ми саме піймали теж саме на тюльку. Угу. І тоді він її загльота взяв. Угу. Це, до речі, було... Одна риба, яку ми взяли в заглота. Да. Тобто сьогодні можна сказати, що в нас тюлька є фаворит. Да.
Такое. О! На что-то похоже уже хоть. Повна темрява, а у нас пішло так, виждаємо нісочка. Хороше, так? Да? Ну так. Ну давай. І там в мене маленький балансир. Ага. Ти далеко там чи так, ні? Так, я вже підходжу. Новий цар вже близько. Почти, почти. О, рибу там гатав. О, зустрічай, десь він тут на підході. Ну-ка, ну-ка, ага. Ай-яй-яй-яй-яй, соскочив. Ага. Ну нормально, слушай, хороша риба була. Потемнутый, понял? Ага, так ты на маленького. Так, на маленького. Слушай, ну это окуневый балансир скорее. Ну, бачишь, бери сюда. Отличный, судак. Кстати, окуневый балансир. Мне вот это любимый цвет, серенький такой. Вот. Спадение, слушай, нормальная рыба. Блин, крупнее и крупнее становится. Наверное, надо подсакать, знаешь? Так, даю. И по зубам бьет, я чувствую, по клыкам. А чего ты не складываешь? Слушай, ну твой балансир, конечно... Дают стране угля, ну, должен так. Тебе сказать. Так, я ж тебе казав. Да, так, слушай, да. Ничего себе, раздача какая на них. И такие уверенные посадки, ты шо, хорошая рыба там. А ну давай. Ох ты, ох ты, ох ты. И сошел. Ох ты, извалил, да? Да, подсадки. Ох ты. Ну-ка. Ох ты, что ох тут ты. Наши сети? Тя-тя-тя-тя. Наши сети притащили судака. Опять натуралка, смотри, сработала. Глянь, так. Слушай, ну волшебный баланс. Я в восторге просто. Посмотри, вот какая рыба классная. Смотри. Это что потребно? Такая трешка. Эх, Юра, Юра. Сказал я тебе, став баланс. Слушай, я смотрю, что ты все время на каждой рыбалке со мной ставишь балансир. Ага. Я ж думаю, ну я ж знаю, що ти чоловік раціональний, очень. Ти ж просто так деньги не любиш выкидывать і всякой вообще ерундой всякой заниматься. Пойдет. Треба было... Падение, я тебе скажу. Он падает. Первый смык сделал. Он и сел сразу же, представляешь? Класс. Вот. Ну, аппаратура, видишь, все-таки видит. Твой досвід теж не пропьешь. Це треба було тебе раніше похвалити. Та да. Да. От тільки я тебе похвалив. Пошло дело. Так ти сразу своє реноме. Так, да, кажу. И сошел, видишь, под саки вовремя. Все-таки надо было брать под саку. Тут мене все правильно сделали. Ох, так, звір! Да. Ох, звір! Слухай, це якийсь бегемот взагалі. Да ти що? Да. Я навіть не буду його фрасувати. Тихо, спокійно. Як обычно, все як обычно. А йди сюди. Да. Ну-ка. Хорошая рыбка. А, он просто багряный. Ну, хороший. В районе головы. Так. По спортивному так. Зачет. Так, це да, це залик під голову. А то знаєш, воно як жаба давить. Ночная ловля судака на балансир. Що саме цікаво? На чорного пірата. Що саме цікаво? Знову на чорного пірата. Ну. І знову на це. І на знову натурал. На натургалку. О, тут буде нам горе. Давай його відстегнути для начала. Цей гачок заліз. Давай спочатку відстегнемо. Передній, так? Да? Ні, його. Ну я ж питаюсь, но...
Зараз я тобі його. Осторожно. О. Зламав гачок? Ні, не зламав. Ні. Гачки тут гарні дуже. Так, єсть. О. Класна риба. Ось така. Ось такий судак-судак. Дніпровський судак. Оце судак під вечір вийшов. Да? Вночі вже темрява, зовсім темрява. Да? Ось такий судак. Ну давай нас. Ще, так надо. Ще нас сфоткай. Це буде в інстаграма. І теж нормальний. А я з рибою. Ні, ну це небольшой. Небольшой, но нормальний, тим не менш зачетний. Смотри, який. Ні, теж нормальний сюди. Смотри. Да, тисячка? Та не надо. Ну, садяться, я тебе скажу, они, Олег, очень, конечно, очень аккуратно. То есть, не вижу. Причем он какой-то битый. Ты видишь? И очень резвый. Он когда на малой глубине, он, конечно, очень-очень такой весь подвижный. Опа-на! Смотри какой. Ударенный чем-то. Каким-то винтом. Да? Да, ты что? Смотри, какая красота. High-five. Ты знаешь, что обозначает вот это? Да. Это то же самое, что и вот это, только немножечко страшно. Это называется... Судачеча. Рыба-судак. Ну, этот, видишь, этот на задний крючок сел. Так. Красавчик. Вот это рыба. Да, ну, звісно, мы будем отпускать сегодня. Да. Я вижу, что он ветеран войны, поэтому он достоин жизни. Он заслужил. Оба-на! Ушел. Слушай, такая прозрачная вода достаточно. Вот что черный пират чудотворящий делает. Хорошие? Не, такие невеличкие. Хотя да? Величкие. Нормальные? Ну такие. Брать под сак очень? Я уже после того, да, давай возьмем, что там, черт его знает, как там висит. Не, бачу, не нормальный судак. Я не бачу его. Заликовый. А я вот так поднимаю. Хала, Таня. Ну да. Так. Ну ось так, бачите, це такий дрібненький. Ну, у нас є досить залікові судаки, да? Тому таких вже будемо відпускати. Ось такий, бачите, нічний судачок. Так, вони вже випустили. Ночний судак на балансі. Сюди його випускаємо. Ні, ну риба, зачетна. Зачетна. Зачетный судачок. Ну, как-то может быть. Посмотрим там, как он уже там сел. Так что, допомога потрібна чи ні? Ні, я думаю, що витащу. Все, уже можна. Уже да. Можна і відпускати? Конечно. Ну, уже поймали достаточно. Смотри, какой хороший. Вот он. Смотри. О, це лень, да. Плавник, видишь, какой. Ух, вот это рыба. Ну, журавлёв поймал больше. Чёрною-чёрною нічю клює на чёрний-чёрний прат чёрний-чёрний великий судак. Орієнтуємось по зірками. Чёрний прат чёрною ночью дивиться на телеканалі Трофей. До побачення.